Ребятки, ракета заряжена, а едем до Львова. Ромка, ты хоть заправил машину? Вася, что, на дебила похожий? Да, ты на дебила похож. Може, ми все поїдемо нарешті? Так, так. О, менти! Юрій Руслан! Що? Спокійно, я порішаю. Я порішав, штраф 600 гривень. Поптово слухає. Справжні мужики, слухають рюк! Папа! Ростовські! О, проститутки! Спокійно, тут я вже точно порішаю. Я тобі зараз порішаю! Мене за що? Щоб навіть не думав! Тож ми дуже довго до того Львова їдемо. Ми хоч туди їдемо. Звісно, я що, дебіл? Хмельницький? Да, ти дебіл.